Триває наш ефір, друзі. Ми вже продовжимо трошки тему COVID-19, поговоримо з українським лікарем, кандидатом медичних наук, з хірургом Олександром Васильєм в нашій студії. Вітаємо! Вітаємо, Вітаємо ранку. вас! Доброго Давайте ранку. поговоримо про те, яка зараз ситуація в українських лікарнях. Як лікують пацієнтів? Чи всього достатньо? Ну, дивіться, питання таке дуже глобальне. широке, да глобальне. Тому що я не можу казати про всі лікарні України, і кожна лікарня має говорити про себе окремо. Угу. І для цього в лікарні є керуючий персонал, ну керівництво керів... лікарні, котре має право повністю озвучувати інформацію щодо кожної лікарні окремо. Зараз ми знаходимося в столиці в Києві, і Київ він завжди це місто, котре йшло попереду інших міст. Ну, до нас, звичайно, біля нас йдуть такі міста, як Харків, Львів, Донецьк, ну, мільйонники, Донецьк. Як мільйонники, як. Да, де надають медичну допомогу на такому ж рівні, як, ну, як угу. саме і у нас в Києві. Угу. Наразі надання медичної допомоги воно трошки змінилося. Ми всі розуміємо, що є пандемія covid 19 Інші захворювання ніхто не відміняв це, зрозуміло. Але здебільшого е, ну, надають допомогу щодо саме цієї проблеми. Говорячи про, е, я можу казати про свою лікарню, я працюю в декількох лікарнях: угу. це дві приватні медичні установи і одна державна медична установа. Державна медична установа це Олександрівська клінічна лікарня. Маленьке уточнення: стосовно Олександрівської лікарні, є певні чутки, де пацієнти, які були, кажуть, угу. що. Є 60 місць для прийняття ковід хворих, але їх приймають менше, тому що у вас не вистачає лікарів. Наскільки критична ситуація е... стосовно лікарів, тому що інформації стосовно того, що лікарів по всій Україні не вистачає, що вони їдуть з України. Це факт. Ця інформація да. є. Е, дивіться е, на рахунок кількості місць має вільних місць і загалом місць це має надавати офіційні джерела Олександрської клінічної лікарні. Говорячи про кількість вільних місць, іноді, в залежності від того, як проходить виписка, їх буває навіть більше ніж 60. Угу. Тобто це і реанімаційні ліжка, і ліжка інших відділень. Кожен день ця кількість вона змінюється, тому що. Ковід це не завжди та хвороба, коли пацієнт ну, в, бути... в важкому стані. Тобто дуже багато пацієнтів отримують кваліфіковану медичну допомогу, виписуються, їх місця звільняються, і туди можуть поступати інші. Проблема з медичним персоналом вона дійсно присутня. Ну а що казати, коли вже лор-лікарі, ось, наприклад, сьогодні я їду на чергування добове чергування у відділення, моє відділення, котре раніше виконувала. Оперативні втручання з приводу лор-патології надавала допомогу по лор-проблемі, а зараз ми теж лікуємо ковід. Нас перепрофілювали. В нас є 22 кисневих місця, тобто оснащені кисневими точками, де ми надаємо допомогу з приводу ковід 2019 Чи вистачає у нас лікарів в лікарні? Ну, загалом, проблема з лікарями, вона Існувала гостра, завжди гостра. Ну, і, і завжди існувала, мабуть, але вона гостра. Чому? Тому що, по-перше, ці лікарі, котрі вони більш літнього віку, їм дозволили піти у відпустку за власний рахунок. І Щоб більшість, не наражати їх да, нам... на небезпеку. Більшість цим скористалася. По друге, нам запропонували, що ті, хто. Хочуть лікувати ковід, вони можуть це лікувати цих пацієнтів. Лікувати. Тобто, це якщо, добровільний вибір. Був. Да, якщо бажання немає, будь ласка, але надавати медичну допомогу можна лише ну в нашому випадку так. пацієнтам з інфекційним захворюванням. Тому є певна кількість лікарів, котрі... Чи звільнилися з лікарні, бо не мали бажання ну, лікувати і так далі. Вони брати участь в загальному. Вони перейшли на приватну практику. Uh -huh. А є лікарі, котрі ну, пішли у відпустку за власний рахунок. Крім того, є проблема з молодшим медичним персоналом. І це не тільки в нашій лікарні. Молодші Тому що, це мається на увазі медсестри. Техні... нянечки, нянечки, uh -huh. Да. Вони дуже втомлюються. І ну, є пацієнти, котрі підходять до цього з повагою і розумінням. розумінням, а є пацієнти, котрі до цього ставляться, ну трошки так, з агресією. Ні, з агресією. агресією. Угу. І, звичайно, коли одна медсестра раніше у нас, на, наприклад, 60 пацієнтів було 2-3 медсестри, а зараз на Цю кількість пацієнтів іноді, іноді трапляється, що є одна медсестра, вона не може завжди добігти до кожного пацієнта. Але е, пацієнти з ковідом вони і не потребують постійного нагляду е, медсестри, вони потребують іноді постійної оксигенації. А оксигенація вона може проходити і без медичного персоналу. Тобто, якщо є точка, якщо пацієнту дійсно це потрібно. То е, пацієнт е, ну може це лікування отримати. А як е, часто от зараз е, ви спостерігаєте за тим, щоб там лікарі і молодший медичний персонал хворіли на коронавірус? От як часто це відбувається? Дивіться, це е, цей факт е, перманентний. Це постійний, правильно? Це постійно трапляється. Ну в нас е, кожен місяць про лікарі по... один раз, потім вдруге іноді трапляється кожен місяць. Два рази на місяць ми, абсолютно всі лікарі і лікарні угу. здають тести на ковід. Наприклад, я здавав свій тест в п'ятницю. Ну, я не хворів на ковід, і в мене немає антитіл до ковіду, тобто я загалом чистий. І, е... говорячи про це, а я ж лікую ковід постійно. Тобто, з першого дня, коли почали, да, почали лікувати, я перейшов на лікування ковід. І ось протягом виконуючи всі норми безпеки, одягаючи маски, котрі є в доступі, одягаючи захисні костюми при потребі, котрі теж є в доступі, е, ймовірність, якщо в тебе нормальна імунна система, підхопити ковід, ну ось я прямий приклад. Я постійно контактую з цими пацієнтами ну на чергуваннях. Мабуть, і під час е, пересування в, е, по місту, я теж з ними перетинаюсь, Да? Але я не захворів, тому що ну, вдягаю маску, дотримуюсь дистанції. Ну, дивіться, в Китаї, наприклад, у мене просто подруга, я з нею часу uh -huh. спілкуюся, і там вона робила тест вже, можливо, і так часто, як ви його робите. Тобто, ну дуже. Вони там кожного місяця то точно безкоштовно, а, безкоштовно або Фестпропа. їм оплачується компанія, наприклад. А -а. Ну тобто, це певним чином там врегульовується. Я, якщо чесно, ще жодного разу не робила за цей час ПЛР тест. Супер. Вітаю. Я не знаю, чи супер, чи ні, тому що я, ну, по-перше, там да, на щастя. Я не типу, мала такого легка найближчого форма, оточення, та? я маю на увазі, що ну, ми, да, ніхто да. В мене з найближчого оточення не хворів, тому там не було цих контактів, да, з якимось там варто було боятися. Але тим не менш, ну, за весь час пандемії, там, да, з березня місяця, навіть же, ви вважаєте, там, з лютого я працювала з людьми. Угу. І потім, і до зараз, я не робила тест. Це нормальна ситуація, що люди в Україні є таких дуже багато, які взагалі. жодного да, Це абсолютно, раз, нормальна, не тест. абсолютно нормальна ситуація. Але хочу сказати, що проблема існує. Реально існую. Тобто, я реально бачу пацієнтів важких. Я бачу реально пацієнтів, котрі потребують реанімаційних заходів, важких реанімаційних заходів. І я е, е, сам знаю пацієнтів, котрі від ковід помирали, е, є певні ці е, пацієнти від ускладнень. від ускладнень. Вони мали певні, е, е, скажімо, так, хронічні захворювання. і хронічні захворювання. і... Дуже важко переносять ковід пацієнти, котрі мають цукровий діабет, так. підвищену вагу тіла. Дуже важко. Ну і звичайно, люди похилого віку Вони переносять ковід погано. А говорячи про дітей, наприклад, в мене є друг, котрий працює в дитячій інфекційній реанімації. Він каже: з моменту початку пандемії не було в у них в реанімації, у них саме в реанімації, не було жодного. Важкого і слава Богу, е, важкої дитини, да. слава Богу. Слава. Е, дитини, да, е, є певна когор, ну, певна кількість дітей, котрі мають е, ну, супутню патологію, там ДЦП, наприклад, вони дійсно переносять, вони будь-яке захворювання переносить важко. Е, важко. Але якщо дитинка доглянута, нормально розвивається, і навіть якщо в неї трапилася контакт з пацієнтом на ковід і вона захворіла, вона переносить. Набагато легше ніж. Пацієнти mm -hmm. більш старші з хронічною патологією щодо симптомів давайте коронавірусу. Тому що у нас нібито є там реформа. Так і у кожного має бути свій сімейний лікар, але якось так трапляється, що або не дозвонитись, ну я Ми не дуже не інформовані, що так і як діяти одразу і бу... люди знаходять інформацію не в лікаря, а в інтернеті. От зараз сидить лікар. Я і вам і... хочу сказати, що це користуючись нагодою. Я сам хочу трошки розповісти про реформу і про мою мій погляд на це все. Це окрема тема. Е, да, то, ні, щодо ні, ні. Саме саме, саме про е, це півхвилинки. Буквально ситуація така. Е, я коли почався ковід, е, я е, працюючи в приватних і державних клініках. Зараз ви знаєте, що планові операції вони відмінилися. Так а я основний пул моєї, моєї роботи угу. це є планова хірургія: ринопластика, септопластика. І такий, таких, така кількість операцій зменшилась. І я почав працювати в приватній лабораторії, котра займається ПЛР-тестуванням, тобто тестуванням mm -hmm. на ковід. І е, одна з фірм, котра працює по всьому місту Києву, я не хочу називати яка, вона це дуже відповідальна фірма. Мені вона постійно тестує весь свій персонал. Весь. Mm -hmm. І я робив їм тестування, ну саме забори ПЛР-тестів. І те, що я почув від людей, а люди ці фірми вони працюють, вони проживають не тільки в Києві, вони проживають і за межами Києва. Вони почали відповідати, що ось в них є сімейний лікар, але коли почалася пандемія, чи ці цей сімейний лікар ну не бере трубку, чи просто до нього не можна додзвонитися, чи навіть є такі ситуації, коли сімейні лікарі кидають, кидали роботу. Звільнялися зі своїх посад Боялися. і знали, ну, вони не знали, як діяти. Не знали, як діяти. Тому проблема з тим, що сімейні лікарі дійсно так не інформують, вона присутня. В Києві ця проблема вона менш гостра, тому що в нас, в принципі, лікарів сімейних достатньо, але тим не менш. Так. Про симптоми. Які основні симптоми ковіду? Ну, по-перше, це е, один з найбільш частих симптомів це підвищення температури тіла. Але ж не у всіх, але далеко не у всіх. Температура тіла може підвищуватись десь приблизно 37,5-38. На фоні підвищення температури тіла, другий симптом, який присутній, це важкість дихання. Пацієнти відмічають, що їм важко дихати. Вони не можуть зробити повний вдих на повні груди. Важкість дихання це другий симптом. Один з найбільш розповсюджених третій симптом це слабкість. Пацієнти, навіть котрі займалися спортивними навантаженнями, вони кажуть, що слабкість така, що вони не можуть навіть поворухнутися. Багато хто каже, що це ломота в тілі. Да, така да. Ну слабкість, ломота це як один, будемо uh -huh. казати. Четвертий симптом дуже часто пацієнти скаржаться на сильний несерпний головний біль, котрі не купуються за допомогою Анальгетиків це препарати, котрі знімають uh -huh. больові відчуття. П'ятий симптом це дійсно трапляється зниження е, чутливості, чутливості да? смаку і нюху, але це далеко не у всіх. Далеко не у всіх. Більш характерно це важкість дихання, головний біль, слабкість і підвищення температури тіла. Говорячи про госпіталізацію. Зараз я е, спілкувався з лікарями швидкої медичної допомоги. В них вже розроблений чіткий регламент госпіталізації, угу. коли пацієнти мають випадках? госпіталізуватися. У яких випадках в Києві зараз працюють вже ковідні бригади, це, це лікарі, котрі виїжджають на підтверджений ковід. Угу. Тому я хочу наголосити, що якщо у пацієнта виникає ця симптоматика, обов'язково треба здати ПЛР-тест. Купити Тому в аптеці, що... просто Ні, здати. ні. ПЛР-тест це мазочок, мазочок з носоглотки. Це можна здати або в приватній лабораторії, або в державній за направленням сімейного лікаря. Но це дуже довга історія, насправді. Е, в державних так. В державних так. Але в приватних, ну дивіться, в мене є дуже багато пацієнтів, котрі до мене звертаються. Що вони кажуть? Вони кажуть, що лікар, я впевнений, що в мене ковід по цим симптомам. Я не робив ПЛР-тестування, але я... Зробив загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, кучу всіх аналізів, подивіться ці аналізи. І він, по суті, витратив більше коштів і часу, ніж зробити ПЛР. А ПЛР важливий, тому що по-перше, це є привід, в разі чого викликати швидку допомогу. Раз. І це є основа для госпіталізації за місцем проживання. Хочу додати за місцем проживання, тому що. Дуже багато людей кажуть, що ось ми хочемо в Олександрівську лікарню, чи ми хочемо там в якусь іншу, всі лікарні приймають пацієнтів виключно за місцем проживання на реєстрації. Там нея, на да. наприклад, Олександрівська лікарня, наприклад, да, ми обслуговуємо Печерський, Голосівський, Дарницький, Дарницький райони міста Києва. Ось три райони. Якщо пацієнт проживає на оболоні. Ну, ну, це, ну, або на Троєщині. Є лікарні, котрі обслуговують ці райони. А лікарні, наприклад, ну, не можна тягнути ковдру на себе. Наприклад, дуже потужна, неймовірно потужна по ковіду, 17-та лікарня. Угу. Вони просто в, в, в 17-й лікарні рятували ну, просто дуже важких пацієнтів, і я їх знаю особисто. Хороша лікарня по лікуванню інфекційних захворювань – 9-та лікарня міста Києва. Ну і Олександрівська теж. Тобто, не можна казати, що ми є Олександрівська лікарня, то є плод Ні, інші лікарні вони дуже, ну там дуже гарні спеціалісти. Повернемося до е, швидкої медичної допомоги. Тобто, якщо виникають, треба здати ПЛР. Основне, тому що без цього лікар швидкої допомоги не може повести в Олександрівську лікарню. Ну, Моделюємо ситуацію. При, в мене недавно було приїхав, привезли пацієнта, начебто, є симптоматика. Начебто треба госпіталізувати. Лікар-інфекціоніст подивився і по симптомам ставить ковід, захворювання. Госпіталізуємо. Проводимо ПЛР-тестування у нас в лікарні, а воно негативне. Грип ніхто не відміняв. Пневмонію бактеріальну ніхто не відміняв. А вже цей пацієнт він знаходився з пацієнтами при ковіді. Давайте ще дуже коротко щодо лікування, тому що знову ж таки у нас не всі довіряють лікарям. На жаль, це проблема. Але тим не менш, у нас є дуже багато інформації, угу. де і дуже багато радників, знаєте, в інтернеті і будь-де, де пишуть, що треба одразу лікувати там антибіотиком або ще чимось. І ми розуміємо, що з антибіотиками це окрема взагалі історія оці цій резистентності всього іншого. Але тим не менш як. Правильний. Чи є якийсь алгоритм певних дій, який да. ти, наприклад, чуєш від лікаря, і ти собі розумієш, о, це, це правильний метод лікування. Просто хоча б так, якісь основні моменти. Я маю надію, що в нас ще є час, тому що давайте я трошки закінчу. У нас не Немає часу, да? Хвилинка, буквально. Хвилинка? Давайте два слова про критерії госпіталізації. Критерії госпіталізації Ми перше розуміли, ні критерії. перше, це підвищення температури тіла. Це не є критерій госпіталізації. Під критерій госпіталізації це зниження сатурації, це насищення крові киснем. Угу. Вимірюється за допомогою пульсоксиметра, можна придбати в аптеці. Перше, друге, це порушення дихання і кількість дихання дихальних рухів угу. рухів людини більш ніж 30 за хвилину. І третє, це наявність хронічної е, патології. Це є критерії госпіталізації для швидкої допомоги. На рахунок лікування. Антибактеріальна терапія, вона є обов'язковою в лікарнях, не обов'язковою а бажаною в лікарнях, тому що там є внутрішня госпітальна інфекція. Якщо ми говоримо про лікування вдома, то антибіотики приймати не потрібно. Немає сенсу. Є сенс. Е, я скажу ті речі, котрі лікарі і пацієнти знають. Перше вживати багато рідини. Перше. Угу. Друге, це насищувати свій організм киснем. Це можна робити прогулки по вулиці, якщо це дозволяється. Ну, якщо організм це дозволяє, але не так не близько біля людей, щоб не розповсюджувати вірус. І симптоматична терапія. Знижуємо при необхідності, знижуємо температуру, використовуючи, використовуємо знеболюючі і контролюємо перш за все, контролюємо сатурацію. Вона має бути 94, 95, 96 відсотків. Контролюємо температуру тіла. Вона має бути до 38, 38 теж має місце бути. Контролюємо кількість дихальних рухів на хвилину угу. і важкість дихання. Якщо це в межах норм, якщо кількість дихальних рухів 18-20, якщо сатурація 95-96, температура 37,5, незважаючи на головний біль, незважаючи на слабкість, це не є пацієнт для госпіталізації. Зрозуміло, і останні буквально 15 да. секунд щодо вакцин. Вже сподіваємось, вони дуже скоро з'являться. Які можливо ви особисто будете довіряти вакцинам? Чи просто які дадуть держава там або ініціатива Ковакс, будемо колоти, ті, які є. Е, дивіться, я е, проти російської вакцини, тому що я не вірю в е, наукову обґрунтованість цієї вакцини. «РАЗ». Я вважаю, що вакцина вона має бути доступна. Тому коли вам кажуть, що привезли вакцину звідкись, і вона коштує там одна вакцинація 100 доларів, а друга вакцинація там два дві вакцинації ще 100 доларів, то це не варіант, тому що вакцина, ці фармпредставництва, котрі роблять вакцину, вони розуміють, що мають вакцинуватися всі. І вакцина 100 доларів це ненормально. Вакцина може коштувати 20-30 доларів, ну, наприклад. Щоб загальна вартість вакцинування людини було десь в межах 60. щоб кожен міг собі дозволити так вакцинуватися. І я вважаю, що вакцинація має бути проведена або вакциною котра американська, або вакциною. І все. Я зараз чув, що на Україну везуть корейську вакцину, і про це я згадав. Китайську, там, навіть. Китайську, Китайську та. Та. і там е, одна доза це 100 доларів. Тобто вакцинуватися це 200 доларів. Ну, Це дуже дорого. Дуже дорого. Але лікарні і... готові до того, аби всі умови... Я не знаю, ти, е, на, наскільки лікарні. Так, як мають це все. Ну, в лікарнях? А, да, абсолютно. Всі умови. Я вважаю, що основною е, е, треба було вакцинувати максимально від ваксігріп тетра. Вакцину ваксігріп тетра від грипу. Так, яка полегшує симптоми, та, коли та, так. Так, та, полегшує симптоми. І я максимально це всім говорив. І е, ця вакцина, мені здається, що ця кампанія в цьому році мала успіх, і дуже багато людей вакцинувалося ваксігріб тетра. О, я вже вакцинувалася, тому я зараз дуже багато людей вже пізно це робити, і її немає. Але це нормально. І дивіться, скільки коштує вакцина. Вакцина коштувала 400 сімсот. Ну, там на останніх етапах 750-800 гривень. Ну, угу. тисяча рідко коли. Дякуємо вам дуже за такі екстра експрес поради. Ми щось мало часу поговорили. Василів, так, на жаль, ефірний час він у нас обмежений.